Понад сотня пошкоджених будинків, а ліквідація наслідків триває вже понад тиждень. У місті Сміла на Черкащині і досі тривають відновлювальні роботи. Нагадаю, 29 грудня ракета поцілила у приватний сектор. Одна людина тоді загинула, восьмеро отримали травми. Що зараз відбувається на місці влучання? Наш матеріал зі Сміли. Ось будівля отсюди починалася і йшла до криниці. Олександр показує, де була їхня з дружиною оселя. Тепер тут пустка. Російська ракета прилетіла на подвір'я родини. Дружина Олександра від отриманих травм померла в лікарні. Брили падали, все. Я там лежав унизу придавлений. І коли дружина почала кричати сильно, я її прошу, Надя, не кричи. Я йду до тебе, я не можу вилізти, я вилазю звідти, я йду до неї. Лише купи будівельного сміття та криниця лишилася у дворі подружжя Волошиних. Наталія згадує, саме поралася вдома, коли стався удар. Я була всередині в хаті, мене привалило. Коли пролунав вибух, вона була якраз, повезло їй те, що вона сиділа біля плити нагнута. Отак сантиметрів 20-30 оцього впала стіна на неї. Ну і оттуда полетіло, і праву сторону її сильно поранило. Ну, зашивали воно там, рани були. Будинок Світлани дивом вистояв. В оселі вибиті шибки, потрощений дах. Відновити житло нині допомагають добровольці. Не поняли, де ми і що з нами робиться. Вже одною ногою в аду ми побували. Чудом, що всі живі і не поранені. І оцю все зноситимуть, і цю. А наша якось за вухо вціліла. У районі, що найбільше постраждав від удару, вже відновили подачу світла та газу. Тут і досі працюють ремонтні бригади. Перекривають дахи, встановлюють вікна. А 8 найбільш зруйнованих будинків обіцяють звести з нуля. Сюди вже почали звозити будматеріали. Через російську ракету було пошкоджено більше сотні будинків на цій вулиці. 8 з них було знищено вщент. Сьогодні завершують знесення останнього. У Черкаській обласній військовій адміністрації наголошують, росіяни поцілили крилатою ракетою у житловий масив. Тут немає жодних військових об'єктів. Чому страждає цивільне населення? Тому що рашистам, мабуть, немає різниці, кого вбивати. І ми сьогодні маємо цей злочин, він задокументований. Ми докладемо всіх зусиль, щоб цей факт був відповідним чином оформлений і спрямований до Гаазького суду. Після ракетного удару по Смілі посадовці зареєстрували 113 звернень громадян із проханням про допомогу. Усім, хто отримав травми, чиновники обіцяють виплатити разову компенсацію. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.